хочу подякувати вам за роботу, всім хлопцям, які долучились до цього. Це реальна подія для цього населеного. Це реальна подія для Херсонщини, тому що сьогодні такі два мости об'їхав, які відбудовуються. Та є багато роботи, але так крок за кроком, від будинку до будинку, від моста до моста ми відбудуємо Херсонщину. І це буде радюча, найщасливіша територія для нашого народу. Дякую ще раз вам. Слава Україні! Героям слава! Зараз всі працюють на перемогу. Тому я вітаю весь особовий склад всіх присутніх сьогодні з такою подією, з відкриттям мосту. Разом до перемоги! Слава Україні! Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вам ми пишаємось і віримо без меж, будемо вільніми і незалежні.